Вітаю, мої любі, на каналі Ірина Пахомова, і сьогодні ми відповідаємо на запитання наших глядачів. Як і де можна знайти шаблони для створення дидактичних матеріалів на Різдво або на Новий рік? Наприклад, новорічні передбачення. Ну, де ми можемо це знайти? Ви вже бачите, це меню ресурсу Canva. Якщо ми натиснемо Різдво і подивимося, які шаблони нам буде запропонувати. Ми бачимо тут листівки різні, можна обрати, якщо потрібно зробити якісь запрошення або інші матеріали. Тож, дивіться, якщо ми наберемо Christmas Text, то ми побачимо ось такі вже шаблончики, і деякі з них ми можемо використовувати абсолютно безкоштовно. Наприклад, ось, якщо ми натиснемо «Налаштувати шаблон», то ми побачимо, що цей шаблончик ми можемо використовувати безкоштовно. Дивимося наступний поряд. Також можна для новорічних передбачень зробити, використати. Так, дивимося, що ще у нас пропонується. Ось така. Ну, теж можна зробити з двох сторін. З одної сторони ця емблема, а з іншої ми можемо написати новорічні передбачення. Що ще дається в безкоштовний? Так, ну, зрозуміло, що ми можемо змінювати і елементи на ті, які нам потрібно. Наприклад, це ми видаляємо, це ми додаємо, можемо зменшити. Таким же чином змінити надпис і поміняти колір фону, як нам підходить. Знаходимо шаблон «Налаштувати» і можемо цей шаблон використовувати як базу для того, щоб втілити свої задуми. Ось тут збоку ми можемо побачити інші шаблони, які пропонуються. Ось теж можна змінювати і використовувати. Ось такий, наприклад, ялиночки такі. Це все у вільному доступі. Такі розмальовки можна робити, щоб дітки самостійно писали побажання. Бачите, ось ми маємо такі можливості. Ось, ще таке можна використати. Сподіваюся, що ця інформація була вам корисна. До нових зустрічей. Дякую за ваші запитання. Підписуйтесь на канал, задавайте свої питання, бережіть себе. Всього найкращого. До побачення.